так, як я заповів. Він двері відкриє, і ангели Божі всіх праведних край заведуть. А грішники будуть стояти ридати, і всі перед Богом падуть. Прости ми не знали, прости ми не чули, прости мені нам ніхто не сказав. Господь гряне пізно і скаже вже пізно. Ви чули, як кликав і ждав. Ти пекло вогняне, пошле їх на муку, оскільки їх всім там буде. Покайтеся, люди, Боже нам буде, як Бог нас судити прийде. Живімо по правді і Господа Бога, спасіння всім людям просім. І кожне є свято, і в кожну неділю до храму святого сиді. Подай же, мій Боже, смирення і згоду, любов нам на землю пошли. Дай, Боже, на віру, терпінь та силу, що всі ми до тебе прийшли. О, Матінко Божа, царице небесна, покри нас покровом своїм. Як прийде Господь всі народи судити, як страшно нам буде усім. Апостоле Божі, Андрій Петро з вами, молися за Христо святий, що ти нам поставив на Божу славу на нашій землі дорогі. Моліться святі і всі ангели Божі, щоб дав нам Бог царство святе. Молімося, люди, бо горе нам буде, як Бог нас судити прийде. Алілуя, алілуя. Вірою з Господі сповідую, що ти висвятий Христос, Син Бога живого, що прийшов це свій спасти грішників, яких я перший є. Ще вірю, що це причисте і тіло причиста кров. Боже, молюся, помилуй мене, прости мені провини, свідомі, слові, знані, незнані. Достойно мене суда, причистися, причисти, вітає на відпущення гріхів життя вічне. Амінь. Причасник оптання очей, прийми мене, Сина Боже, у твоїм ворогам і своїм таємницю, дам підцілування і буде. Як розбійник сповідую тебе, помини Господи в царстві, де несу Божу, для мене буде почиста, почисти і вітання, на вічне і вічне. Чисто і чили Бога. Спаси, Господи, людей твоїх і благослови
спадщину Твою. Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки. Ставши побожно прийнявши святі страшні Христові тайни, достойно дякуємо Господу. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього.